Двоє людей загинуло через вибух котла в одній з шкіл Вінницької області. Трагедія сталася напередодні, о півдні. Вибухова хвиля на місці вбила оператора котельні. Завідувач господарською частиною був важко поранений і від травм помер дорогою до лікарні. У Тульчинській школі вчаться 700 дітей, ніхто з них не постраждав. Фахівці розглядають три версії вибуху, одна із них – людський фактор. Остаточну причину аварії назвуть, коли розберуть завал. Діти поки навчатимуться у сусідніх школах. Прокуратура порушила кримінальне провадження та зобов'язала Держгірпромнагляд перевірити котельні в усіх навчальних закладах області. Якщо ми встановимо, що причиною вибуху був газ –